Медицинский университет имеет очень хорошую историю знаменитых выпускников. И я очень надеюсь, что сегодняшняя плеяда выпускников будет не меньше знаменитой, а харьковская вузовская семья будет пополняться новыми свершениями. Сегодня у нас 205-й выпуск лекарів Харківської вищої медичної школи. І це найстаріша медична школа країни, більше нас ніхто в цій країні лікарів не випустив. Ми сьогодні пишаємося тим, що з 804 року в складі тоді ще вища медична школа була великого нашого університету, ми розпочали цей шлях. Перший випуск був у 1816 році. Були роки, в яких не було випусків, були роки, коли були по декілька воєнні роки і інші декілька прискорених випусків. І тому сьогодні 205-й. Сьогодні ми, якщо перших два випускника в нас було в 816 році, то сьогодні в нас 1148 випускників, молодих лікарів, які тут в залі. Ми, як завжди, займаємо лідуючі позиції серед підготовки лікарів-іноземців для інших країн. Ми розпочали цей шлях першими в бувшій країні СРСР в 1951 році. І сьогодні в нас найбільший випуск студентів-іноземців – 450 осіб. Харківська медична школа завжди була на особливому місці в країні. Вона має видатні імена, вона має гарну історію і продовжує розвиватися. Мені надзвичайно приємно, що Національний університет продовжує ці традиції і випускає славних випускників своєї держави. Ви молодці! And a couple of words for the foreign students. Today we became our ambassadors of health care. Go around the world and grow up with this beautiful world. But never forget university and always come back to Kharkiv. Шановне студентство, бажаю вам наснаги, успіхів, усіляких здобутків, здоров'я вам і вашим майбутнім пацієнтам. Всього найкращого. Ви обов'язково все зможете. І завжди будьте корисними суспільству і своїй державі. Ви потрібні своїй країні. І з випуском! Привітайте обласками випускників відмінників навчання стоматологічного факультету та 6-го факультету з підготовки іноземних студентів. Не забувайте аплодувати нашим випускникам. Вітаємо оплесками. До нас сьогодні завітав губернатор, і це для нас велика честь. Ми раді тому, що Юлія Олександровна вже не перший раз до нас, вона постійний гість, якщо можна так сказати, в нашому університеті і на наших випусках. І ми це сприймаємо як велику шану, велику честь, і як те, що ми зробили відповідні здобутки, щоб бачити її на нашому святі. Це велика честь отримати диплом від губернатора нашої області Юлії Олександрівни Світличної. Ці роки в університеті промайнули просто як один мить і завершили сьогодні. Ми всі знаходимося в приємному шоці. І те, що губернатор завітав нас привітати, це дуже нас порадувало.